Ми, українські біженці, зібралися тут, щоб вимагати миру. Ось уже понад півтора року гинуть на фронті наші брати, батьки, сини. Щодня на кладовищах наших міст та сіл виростають все нові та нові могили. У цей же час ми бачимо політиків, які заробляють на війні. Ми бачимо їхніх дітей, які відпочивають на курортах Європи, витрачаючи тисячі і тисячі євро. Тоді, як наші українські бійці, погано вдягнені і озброєні, вирушають на вірну смерть. Будь-яка нормальна людина прекрасно бачить, що зараз перемогти дуже тяжко. Але через дурні амбіції політиків триває м'ясорубка, що перемелює світ української нації. Прийшла пора простим українцям сказати досить. Ми хочемо миру. Ми хочемо миру. Україні потрібен мир. Україні потрібен мир. З самого початку чи? Ми, українські біженці, зібралися тут, щоб допомагати миру. Ось уже понад півтора року у нас в Україні триває війна. Гинуть на фронті наші батьки, брати, сини. Щодня на кладовищах наших міст та сіл виростають все нові та нові могили. Щодня українські сім'ї втрачають годувальників. У цей же час ми бачимо політиків, які заробляють на війні. Ми бачимо їхніх синів, їхніх дітей, які відпочивають на найкращих курортах Європи, які витрачають тисячі та тисячі євро на дорогі курорти. А наші бійці зараз сидять в окопах без нормального одягу, без нормального озброєння і йдуть на вірну смерть. Будь-яка нормальна людина прекрасно бачить, що перемогти зараз є дуже тяжко. Але через дурні амбіції політиків триває м'ясорубка, що перемалює світ української нації. Прийшла пора сказати досить. Ми хочемо миру. Україні потрібен мир. Україні потрібен мир. На жаль, в Україні заборонена тема про мирні переговори. Тому ми змушені тут, у Євросоюзі. На жаль, в Україні заборонено навіть обговорювати мирні переговори, тому ми змушені виступати тут у Євросоюзі. Але сотні тисяч солдатів, їхніх дружин і матерів думають те ж саме. Життя на чужині нас, біженців, є нелегке. Ми втомилися. Ми хочемо повернутися додому в мирну Україну. Ми хочемо миру в Європі, ми хочемо миру в Україні. Починайте переговори. Давайте домовлятися, забезпечуйте гарантії. Якщо зараз важко говорити про мир, давайте будемо говорити про припинення бойових дій. З'являються в світі все нові та нові точки. Ми не хочемо Третьої світової війни. Тому зараз головне – гасити полум'я війни, а не розпалювати його. Політики України, політики Європи, політики світу – починайте розмовляти, починайте домовлятися. Якщо не можете домовитися,
Нехай домовляється пан Зеленський. Не може домовитися пан Зеленський. Нехай домовляється пан Залужний. Не може домовитися пан Залужний. Нехай домовляється пан Арестович. Будь-хто. Головне, щоб в Україні був мир. Ми хочемо миру. Ми хочемо миру.